Я працюю старшим інспектором з комунікації у Корюківському районному відділі поліції. По своїй роботі я як наповнюю соцмережі контентом, так і переглядаю їх. Одного дня під час такого перегляду я побачила оголошення про те, що в населеному пункті Кліщівка під Бахмутом військові шукають господарів для собачки. Це оголошення мене дуже зачепило, і я сконтактувала з тією дівчиною, яка виклала оголошення. Я пересилала їм корм для собачки, тому що вони не знали, чим її годувати краще. І коли військові планували виїжджати вже з бахмутського напрямку, я вирішила забрати її собі. Так вона в мене і опинилася. Я хочу закликати всіх, хто має змогу, брати додому безхатніх тварин та тварин із зони бойових дій. Багато людей бояться це робити через брак часу, адже є буденні справи і робота. Але все ж хочу сказати, що тваринам буде краще в сім'ї, ніж на вулиці.